рішення про місцевий бюджет Кропивницької міської територіальної громади на 2019 рік. Проект рішення про місцевий бюджет зачитує заступник міського голови Вікторія Остапчук. За її словами, із майже 3 мільярдів 1 мільярд 77 мільйонів закладено на заробітні плати, 146 мільйонів планують витратити на електроносії, 390 мільйонів на термомодернізацію закладів освіти, 12,5 мільйонів на реконструкцію системи зовнішнього освітлення, 10,5 мільйонів, як і цього року, спрямують на громадський бюджет. На галузь освіти з міського бюджету передбачено 580 мільйонів, це на 88 мільйонів більше, ніж у 2018 році. На охорону здоров'я виділять понад 76 мільйонів гривень. На пільги і субсидії понад 95 мільйонів, з них 61 мільйон – компенсація пільгового проїзду. Це на 40 мільйонів більше цьогорічної суми. Галузь житлово-комунального господарства отримає 731 мільйон, з них 326 – з бюджету міста, майже 403 мільйони – місцеві запозичення і гранти. 15 мільйонів виділять на отримання парків, на культуру – 3 мільйони, спорт – 62 мільйони. Також по 1 мільйону отримують села, які приєдналися до Тернопільської територіальної громади. Видатки на 2019 рік перевищують доходи на 400 мільйонів. Ці кошти візьмуть з місцевих запозичень і грантів, розповіла Вікторія Остапчук. Даний бюджет пропонується прийняти з дефіцитом у загальній сумі 402,6 мільйони, оскільки територіальна громада вперше залучає кошти від місцевих запозичень, які дозволять задіяти додаткові фінансові ресурси на реалізацію інвестиційних проєктів у сфері енергозбереження та енергоефективності. Зокрема, це залучення кредиту Північної екологічної фінансової корпорації «Нефто» для фінансування проєкту реалізації зовнішнього освітлення світло без ртуті у загальній сумі 12,5 мільйонів та кредиту Європейського інвестиційного банку на фінансування проєкту «Глибока термомодернізація будівель закладів освіти» у загальній сумі 391,1 мільйон. Відповідно до цього, в проєкті бюджету планується одержати кредитні кошти у загальній сумі 402,6 мільйонів. Змін до проекту не запропонував жоден депутат. 35 депутатів, які взяли участь у голосуванні, проголосували за бюджет. Дякую всім. Бюджет 2019 року повністю забезпечить зарплати для медиків та освітян, каже голова бюджетної комісії Михайло Ібрагімов. Це бюджет гарантій виплат усіх соціально захищених статей, зокрема, це заробітна плата для усіх бюджетних установ. І якщо порівнювати з попереднім роком, то в попередньому році, наприклад, для шкіл ми мали фінансування на 9 місців, для закладів профтехосвіти тільки на півроку. А в цьому році ми передбачили в бюджеті, знайшли можливість практично 100%. Соломія Струс, Андрій Прокопів, новини.